У Гомелі пройшов чемпіонат Гомельського спортивного товариства «Динамо» по настольному тенісі серед правоохоронних відомств. За перемогу змагалися як у особистим, так і командним заліку. У останньому оспрешували лідерство 13 дружин. По виніку третє місце зайняли тенісісти з філіала Університету громадянської оборони МНС. Серебро завоювали спортсмени Гомельського обласного управління Міністерства по надзвичайних ситуаціях. Перемогла команда Гомельського обласного управління департамента охови. У індивідуальному першинстві не було рівних Іллі Новікову з Гомельського обласного управління департамента охови. Бронза і серебро досталося супрацовникам облуправління МНС Олексію Савіцькому і Олексію Ніцеєвському.